Радивилові завершили ремонт дороги біля центральної лікарні. Розлогіше у сюжеті. За допомогою спецтехніки у центрі Радивилова покращили не лише стан дороги, а й освітлення. Зокрема, для проведення ремонтних робіт була перекрита дорога, а у короткий термін роботи були завершені. Для водіїв встановили спеціальний знак для об'їзду. Із Радивилова Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн».